І маємо коментар поліції щодо вчорашнього суду. Нагадаю, там розглядали бездіяльність правоохоронців. Зокрема, що вони не вжили заходів до постачальника газу за збільшення граничного обсягу споживання тим, у кого нема приладу обліку. Згідно перевірки скарги, дане повідомлення було внесено в журнал єдиного обліку, провелася перевірка. В ході перевірки ознак кримінального правопорушення було не виявлено. Дана скарга була закрита 8 лютого. Зазначу, позов людей суд задовольнив, зобов'язав поліцію внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.